Ой, дочу, вибач, що бігаю. Але до автобуса година, а я ще в хаті. Боюся запізнитися. Антон дзвонив, не бере трубку. Антон хоч з кимось спілкується? Ну, зі мною, але не часто. Ну, в нього ж тепер робота, справи, гроші великі. Ну, гроші то добре, тато. Он машину собі купив і квартира в оренді. І тобі скільки допомагає. Ти знаєш, так-то воно так. Тільки мені здається, що його гроші – то його проблема. Я йому дзвонив 3 рази на тижні. Так чую, музика гримить, він кричить, що передзвонить, але не передзвонює. Таке враження, що він не в собі. Як то не в собі? З ним же ніколи не було таких проблем. Іноді воно, знаєш, так буває, що внутрішньої впевненості ще немає, а гроші вже є. І мені здається, що йому там самотньо, не вистачає рідної душі. Але про це дізнаюсь завтра. Це я чим більше тебе слухаю, тато, тим більше розумію, що мені треба вже якось закруглятися з цими заробітками і повертатися додому. Бо ми потім біди не оберемося. Я не знаю, він такий впертий, такий характер. Слухай, доцю, а от в твоїх рішеннях Антон повинен бути головним. Розумієш? Вже не пізнаєш. А, не чекав просто. 2 дні намагаюсь до тебе дозвонитися. Блін, у мене телефон сів. Він в тебе сів ще позавчора. Ну, вибачай, я працюю безперервно. Я бачу, вихлоп такий. Тяжка в тебе праця. Що ти починаєш? Буде щось? Чай, кава? Не буду. Я в клініку на реабілітацію. До 16-го полежу і назад. Блін, вибач, я тебе не зустрів. Я тебе проведу, обіцяю. Автобус о 17, як зазвичай. Не треба. Я тобі поїсти привіз. Більше турбувати не буду. Я з мамою говорив. Ну, нажалівся? Я не жалівся, а сказав, що тебе рятувати треба, бо ти згуляєшся. Дід, ну це смішно, зі мною все нормально, наче ти не пив у молодості. Стільки, як ти не пив. Не починай. Я вже хотів би, щоб правнуки по квартирі бігали. Так вони об твої пляшки будуть спотикатися. А чого тобі знати і не помиритися? Стільки років дружив я на тобі. Не знамо що. Вона вже ведучою на каналі працює. Ще п'ятниці дивлюсь її ефіри. Та хто дивиться той телек, дід? Красуня, не надивитись. А ти таку дівчину опустив. Дід, так хлопить. Води випий. Алло? Антон, у тебе 30 хвилин, щоб не стати клієнтом мору. Ти на годинник дивишся? Де ти лазиш? Руслан тебе порве. Затори бачила які? Я вже тут. Зараз буду. Так, дід, вибач, я в душ, я запізнююсь на роботу. Я заїду до тебе в клініку, обіцяю, і на вокзалі тебе проведу. Сірі, постав нагадування. 16 число, 17.00, провести діда. Гаразд, додано.
Тук-тук, можна? Вибач, я в такий затор стрів. Як же мене задовбали твої відмазки? А? Ти що, не можеш взяти себе в руки? Руслан, я тобі кажу. Я зараз кажу. Я знаю все. Скільки бабла ти спускаєш у букмекерів? Скільки замовляєш Армані та Версачі? Які тачки лайкаєш в інеті і скільки пропиваєш в своїх цих клубах? Ти зажрався, Антон. Так а що, мені жити не можна, я правильно зрозумів? Тільки працювати, тільки працювати. Ага. Та будь-яка мавпа результативніша за тебе. Коли тобі потрібні були гроші на твого діда, ти землю гриз. А тепер бухаєш і не знаєш, куди себе діти. Так ти хочеш, щоб я не пив? Так я можу не пити. Ізі. Ізі? Угу. Пізно. Я сам винен. Бо створив такі умови для генія, що геній вирішив зажратися і попаяти себе алкоголем і ще чимось гіршим. Я згоден, це ти винен. Так. Я зупиняю виплати. Руслан, ти чого? Для тебе і твоїх мав. Доки ти не прийдеш до тями. Ніяких грошей. Все. З мене досить. Що тебе так зранку попаяло? Зроби щось корисне для компанії. Це від кого? Вовк. Вовк, Вовк, це серйозно. На виконання один тиждень. Розміщення баз НАТО в Україні? США хоче вести війну проти Росії на території України? Це що, правда? Не знаю. Вовк каже, що Америка спеціально нагнітає про війну. А ти що? Не стежиш, що відбувається? Чувак, у мене квитків куршавель на завтра. Мені оце... Ні, ніяких куршавелів. Інакше я тебе сам тут поставлю так на лижі, що опинися в шацьку. Розберися із тезами. Раніше в тебе мозок працював. Буде зроблено. Руслан, для креативності процесу пригоститись вісочками трошечки, я тебе прошу. Я ясно, не треба. Розпсихувався. Боже, який ти нервовий сьогодні. Так, хлопчики і дівчатка. Хто з вас знає, що таке НАТО? Що? Дякую. В тебе й парфум. Значить так. Слухай мене уважно. США зараз це постійно нагнітає, ці всі заяви про війну. Що вони роблять? Вони тупо накаляють обстановку і стравлюють нас зрашкою. Ми з вами запускаємо масовану кампанію, але тихо, впевнену, непомітну. Коротше, все як зазвичай. Наша задача – зайти з цими тезами в кожну хату і заспокоїти народ. Давайте. Ну, а ти дослідив цю тему? Тези я вам переслав. Я сподіваюся, що ви можете хоч щось зробити за свою зарплату. А? Дякую. Прокидаємося, народ, давайте! Добрий ранок, Боря! Звідти я чекаю, щодня о 16-й. Зарплати поки на паузі. Ну, що з кукухою? Ви що, Антона не знаєте? Нас за це ще похвалять, а потім ще й премію випишуть. Прийшла весна,
зняла облогу, ось я дивлюся в небо. Під межами очима, що це за прямо, що пропливають мимо. Мене цікавить все, що, де, коли і як. Моя виднежа лапа, яка вона на смак. Зв'язок втрачається, картина млява. Так це чи не так, це лише моя уява. Ну що, пацани? Війна на порозі. Це інформація з центру? Так що, якщо хто з вас має дітей, я не знаю, там, подумайте про щось. Росія стягує війська до наших кордонів під виглядом військових навчань. Їх там вже майже 150 тисяч. Рашистські пропагандони розповсюджують фейк. Нібито НАТО має плани розширитись на території України. І вони не чули, що ми 20 років в те НАТО просимося, нас не беруть. Йому потрібен привід. Угу. Просто привід. А далі йому буде потрібна вся Україна. Він імперії хоче брати в той дивізію. В країні активізовані бутоферми. Це мільйони акаунтів, і кожен з них щось вкидає в голову українців. Рашистські тези дуже одноманітні, але засівають дуже рясно. Працюють в основному на сході і півдні, але наші там їх вже пасуть і скоро візьмуть. Підніми всі бутоферми, які засвітились у нас за останні роки. Угу. Ясно, що вони на цьому сидять і не злазять, бо це бабло. А бабло, пацани, це наркотик. І вони будуть розповсюджувати ворожі тези доки, допоки ми їх не переловимо і не пересадимо. Так що копати і копати. Все, пацани, працюємо. Тато, вибачу, я так пізно. Ти вже на місці? Антона бачив? Та краще б я його не бачив. З такого похмілля страшне. Скочив, побіг на роботу. Нічого не чує, нічого не розуміє. А я тут зайшла на його сторінку в соцмережі. Так там таке? Там, ну, він весь час в якихось нічних клубах. Тато, я знайшла свою одногрупницю в Києві, і вона мені пообіцяла допомогти і з роботою, і з житлом. В Києві? Так. Ну, я подумала, ну, але що тут думати, треба повертатися до вас. Ну, в тому, що ти кажеш, є сенс, бо я вже з ним один не справляюсь. Я вже взяла квитки. На вівторок, у четвер буду у вас. А тут своїм я вже все сказала. Ну і прекрасно. Ми всі на тебе чекаємо. Антону скажу, він зрадіє. Ти думаєш, зрадіє? Я думаю, що він не вибачить мене. Але я хочу бути поруч і я хочу повернутися в його життя. Військові навчання чи повномасштабне вторгнення? До чого тут п'ята колона, яка прямо всередині країни допомагає ворогу? Яку роль у цьому всьому відіграють такі політики, як депутат Андрій Вовк та його команда? На ці та інші питання ви отримаєте відповідь в наступному випуску. Я Ната Вербицька. Побачимося. Я тебе дуже погано чула, і мені довелося імпровізувати. Ну ти чого? Все добре. Так. Нас дивиться кожен третій, хто увімкнув телевізор. Ната, ти просто майстер. Ти готова сприймати інформацію? Кажи. Добре. На наступний ефір будемо дотискати цю тему. Треба рити, поки не з'ясуємо, що там відбувається. І, до речі, наші журналісти намагаються затягнути пана Вовка на наступний випуск. Так, як успіхи? Як? Провокуємо його? Ну, просто так він сам не погодиться прийти. Тому треба, щоб він сам всього захотів. А ось це вже виключно на тобі. Він прийде. Я тобі обіцяю. Антон,
Ти там в якій кондиції? Дід, я нормально. Просто втомився. Ти там як? В четвер приїде мама. 221 раз. Радий за неї. Ти маєш її зустріти. Всі подробиці я надішлю, коли від неї отримаю. Я не зможу. Ти мусиш і зможеш. Я прошу тебе, Антон, я прошу тебе зустріти твою маму. Добре, я подумаю. Як ти змінився на цій роботі? Дід. Це твоя мама. Ще не пізно це усвідомити. О, які впливові депутати. Вибачте, колишній депутат. Давай без сарказму, я по серйозній справі. Ти знаєш, кращого політтехнолога, ніж ти, у нас нема. Ви хочете запропонувати мені контракт? Я хочу, щоб ти повернув мені мій мандат. Грошей буде, скільки скажеш. Дякую за високу оцінку. Дуже приємно. Дуже. Але тепер я працюю на ексклюзиві. Чесність в бізнесі – це пріоритет мій і моєї компанії. Тому вимушений відмовити, на жаль. Значить, ти працюєш на Вовка. До останнього не вірив. Висновки передчасні. Послухай, за мене можеш не братися, я виграбу сам. От тебе хочу попередити, ти дуже серйозно говорив. Вовк – небезпечна людина. Він фінансується спецслужбами. І не зовсім українськими, якщо ти розумієш. І це погано закінчиться і для Вовка, і для його шайки, і для тебе, як будеш їм хвіст заносити. Досить. Василю Михайловичу. Василю Михайловичу. Просто зникни. Зітрися сам, або вони тебе знищать. Вони знищать нас усіх, Руслан. Ніхто з вас не запізнився, ясно? Муа! Все, йдіть! Не рекомендую. Мужик, гуляй. Я сказав, не рекомендую в такому стані за руль. Мужик, це ж не перший раз. Я його відвезу. Тебе що, по якомусь каналу показують? Чи ти реально тут? Реально. Давно не бачились. Давненько. Рочки два. Поїхали?
бачу, як ти водиш. Права купила чи сама здала? А, ти сама здала. Так, тихенько там. Як ти мене знайшла? По геолокації в сторіс, ти не сильно шифруєшся. Ну, а чим пояснити твою несподівану появу? Ти не повіриш. Твій дідусь подзвонив на гарячу лінію моєї програми. Ні. Так. Він залишив для мене записку, яку прочитала вся редакція, тепер всі мене тролять. Боже, який крінж. Угу. І що було в цій записці? Він сказав, щоб я знайшла тебе. Я подумала, що з тобою щось сталося, але, по-моєму, ти прекрасно себе почуваєш. Так діду й передам. А, так ти приїхала не заради мене, а заради діда. Він в записці написав, що я тобі потрібна. Але він помилився, мабуть. Як і я. То ти дивишся мою історію? Я думаю, ти мене всюди заблокувала. У мене є другий аккаунт. А, так тобі не все одно, що зі мною? Ну, ми ж 100 років друзі. Просто друзі? А ти а йдеш куди, чого? У мене завтра робота на 8 ранку. Так, а ти мене, може, розблокуєш? Чи мені як з тобою зв'язатися? Мій телефон той самий. Я нікому не брехала, я нікого не обманювала. Це все американці. Вон, подивись на їх профілі. У них все справжнє. Народ, перезавантажте той Wi-Fi, хто навіть, будь ласка. У мене тут трабли. Антон! Антон! Просто у нас досить слизька тема і можуть бути наслідки. О, Антон! Ні, я серйозно, народ. Дивіться, це просто нову купили. Той самий фанат, який у вас був, ви просто собі слухаєте, що вам там кажуть, сказочки, ще щось. Система сама, в принципі, теж новенька. Супер. Синхайзер, да. Вітаю, перепрошую, можна з вами поспілкуватися? Ви мене? Так, звичайно, зараз, вибач. Добрий день. Добрий день. А я Соколовський, СБУ. Департамент кібербезпеки. І ваш полкій шанувальник. А, ну, тоді. Слухав вас нещодавно про п'яту колону. Ви молодці, все дуже професійно. Дякую. А на останньому ефірі ви анонсували розслідування, пов'язане з депутатом Вовком. Угу. За нашими даними, Вовк і компанія отримують величезні гроші з Кремля для організації бутоферм на території України та за її межами. Останні працюють потемникам і роблять плани РФ, здійсненими на нашій території. Нам потрібна ваша допомога. Так, звісно. Взагалі все, що завгодно. Чудово. На ефірі, будь ласка, сфокусуйтеся на проросійських бутофермах. Угу. Вони почнуть себе захищати. Тут ми їх і хлопнемо. Проаналізуємо активність під час ефіру і побачимо, хто працює і звідки. Так, бутоферми – це дуже актуально. І у нас взагалі є вільний час в студії. Може б ви схотіли бути гостем? З перших уст, так би мовити. Ну, я можу. Треба ж просвіщати народ. Домовились? Домовились. Дякую. До побачення. Ого, кого я бачу. Давно чекаєш? Пару годин або все життя. Важко відповісти. Дякую. Давай тебе підвезу. Куди завгодно, тільки не додому. А куди? На край світу. Ні, я не готова. В ресторан? Чесно. Я дуже зголодніла. Прекрасно. Ви вперед? Почуваюся студентом, як тоді. Чого? Збираєшся відвести мене студентську столовку? Ха-ха-ха.
Поки все, дякую. Шикарний ресторан. Все для тебе. І воно для тебе. Я так, за компанією. Минулого разу тебе це не зупиняло. Знаєш, я якби знав, що дід мене планує виставити в такому світлі, ну я б якось підготувався. Ти уявляєш мою реакцію? Лист від діда Григорія. Ти, до речі, дуже змінився. Ми вже години сидимо в ресторані, ти жодного разу не згадав про Руслана. Я вже трошки починаю переживати, як він там. Нормально. Знаєш, ми з ним тепер на одному рівні. Я тепер теж бос. А, то ти тепер новий кумир мав. Тролиш. Давай вип'ємо за тебе. Не забагато, ти мене везеш. Дід Григорій, це ти? Ната, не починай, ми сюди прийшли відпочити. В тебе напружене життя, у мене так само. Ну як нам ще розслаблятися? Знаєш, я з тобою завжди згадую ті часи, коли ми були вільні, юні. Коли твоя мама не пускала тебе гуляти після 7, і ти через вікно вилазила. Я забула, скільки у тебе на мене компромату. Так що обережніше зі мною. А як твоя мама не повернулась? Та от якраз збирається назад. Ти знаєш, я думаю, що якщо ви зустрінетесь і поговорите, тобі стане краще. Я б не проти, щоб стало краще. Я зайду? У мене був дуже важкий день. Слухай, Ната, я... Я не знаю, чого я пішов тоді від тебе. Правда, я був придурком. Антон, не треба. Я знаю, тобі здається, я забагато п'ю, та? Ну, але це від самотності. Правда, я з усіма почуваюся самотнім, з усіма. З усіма, крім тебе. Ні, для мене це зарано. Але на драйвері я їздила востаннє, попереджаю. Ти уявляєш, цей козел намагається переманити до себе моїх людей. Моїх людей! Смертник. У Негреби в політиці вже немає шансів. Ой, красота яка. Нічого не хочеш мені розповісти більше, ні? Не розумію, про що ви. Добре, поясню. Останній раз я про Негребу, козел. Чого він приходив? Про що говорили? Чому мені нічого не розповів? Ви що, за моєю спиною хочете якісь свої справи робити? Та мені немає чого приховувати, Андрію Володимировичу. Він звернувся до мене як колишній клієнт. Я його послав. Все. Я знаю правила гри. Правильно, Русланчику. Це гра. В ній ти або вбивця, або вбитий. Ви вже мені прямо як кілеру. Просто ім'я пишете. Ната Вербицька. Право на правду. Журналістські розслідування. Копають вони під мене, риють, трублять на всю країну. Все це мене якось нервує. Ой, так оця Наталя Вербицька її веде. Хороша вона дівка, от що тобі скажу. Хороша. Але дурна. Лізе з неї весь цей лібералізм, ці не наші цінності. Треба її спокоїти. Зробимо все як слід. Зробите. Зробите, зробите. Куди ж ви дінетесь? А що це ми ще не спив? О, Тошик, а як ти пробрався? Як? Взяв і пробрався. Там нікого нема взагалі у вас. От тобі й сервіс, а? Поїсти тобі приніс. Ага. Що ти, як ти? Читаю.
Дід, о котрій мама приїжджає? Антон, Тошик, так все в телефоні, вона мені все відправила. Який я щасливий. Я тобою пишаюсь. Недаремно ростив, мій онук. А ти як? Чи ти схвильований? Та ні, це все добре. З Натою зустрівся. Так що, хто знає, може у нас щось і вийде з ними. Дякую. Пішо. Спи. Давай. Ірочка, Ірусю, Антон тебе зустріне. Так, ми на тебе чекаємо. Я тебе чекаю. Він буде на місці, і він тебе зустріне. Чого ти сам не розповів йому про Негереву? Ти ж знаєш Вовка. Він промашок не прощає. До того ж він щедро поплатив ці 2 роки. До нього і питань немає. Не подобається мені це все, Руслан. А я тебе прошу. Політика – це завжди ризиковано. Але головне – правильно вибудувати стратегії. Мій план тобі точно сподобається. Починай шукати нерухомість за кордоном. Але одна умова – країна без екстрадиції. Треба бути готовим до всього. Драйвера. Це можливо? Уяви собі, я взявся за голову. О. Я тобі привіз, вони, до речі, ще гарячі. Ти ж любиш? Сирники? Поїсти хоч нормально. Mm-hmm. Але я візьму із собою. Я спізнююсь на нараду. А, так давай я тебе підвезу. Ну, не можна ж запізнюватись. Що? Це я хвилююсь за тебе, а не ти за мене. Не треба перекручувати гру. А ти за мене ще досі хвилюєшся? Я, може, перебільшую або шифрую, але вчора до мене приходили з СБУ. Так, і ми будемо робити велике розслідування про ботоферми, як джерела дезінформації в Україні. І що, Ната, ти знаєш, я не працюю з політикою. Чекай. Давай про нас. Давай спробуємо ще раз. Ми вже пробували. Ната, ну ти мені потрібна. А мені потрібні сирники. Може, так все і залишимо? Ввечері я тебе зустріну і повезу до себе. До мене в четвер приїжджає мама, я її купу років не бачив. Треба зустріти на вокзалі. Даси відгул? Я взагалі-то для тебе нову роботу приніс. Це що? Твоє нове замовлення. Ната, ти ж знаєш, що це моя подруга ще зі школи? Ні, не знаю. Тата також була моєю подругою. І що? Ні, чувак, не проси мене про це. Я не можу, ну... Ти обіцяв, що не підведеш мене. Це особисте замовлення Вовка. Я не хочу чути від тебе жодних аргументів, а тільки хочу чути, що ти це візьмеш і зробиш. Та хто тебе так налякав, Вовк? Негреба розбився вчора на машині. Негреби більше немає. Виглядає як банальне ДТП. А насправді ти думаєш? Так, я точно знаю, точно. Хто тобі це треба? Не цікаво мені. Але я хочу, щоб ти знав, Вовк її пасе. І якщо ми не розберемося із нею, з нею розбереться він особисто. Це порада по-дружньому. Візьми конверт і зроби це, Тоха. Десятки тисяч.
тисяч ботів активізувалися в інтернеті задля того, щоб довести, що це ми або США готуються напасти на Росію, використавши Україну як територію для розширення впливу НАТО. Що ж насправді готує для нас сусідня держава і хто захищає її інтереси тут, в Україні? Про це і не тільки сьогодні у випуску. Нами викрито близько 20 ботаферм, що працювали в інтересах Росії. Хочеться пояснити, в чому саме загроза. Ці боти створюють хибний образ суспільної думки. Начебто всі українці підтримують Росію і знов мріють бути як один народ, наприклад. Все, що вони хочуть, це захопити і поневолити Україну. Послухайте, в мене відчуття якогось сюру. Друзі, Росія – це наш братський народ. Вона ніколи не нападе на нас. А те, що в нас при владі засіли нацисти, це і є реальна загроза миру. Ну ось вам. Чиста п'ята колона. Я взагалі не розумію, як ви їх запрошуєте в ефір, не даєте слова і даєте можливість, щоб люди чули оцю брехню. Я вам зараз поясню. В Україні є різні політичні сили, і кожну з яких обирав український народ. І народ має право почути тих, кого він обрав. Але є в мене питання для вас. Скажіть, будь ласка, як після 8 років війни на Донбасі ви та ваша політична сила на чолі з паном Вовком можуть називати Росію дружньою? У вас тут повний балаган, і це мені зрозуміло. Я думаю, у вас серйозна програма. Але так розмови не буде, вибачте. Дивіться продовження після реклами. То щось робимо? Що писати? Нічого. Сьогодні не треба. Як? Так хоч якісь тези? Тез не буде. Що? Так. Якщо чешуться руки, можете написати щось від себе. Все, це моє рішення, крапка. Сьогодні ми не палимось. А яка була команда? Потопити шоу? Команда була не рипатись. Сподіваюся, ти знаєш, що ти робиш. Дякую. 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 Ну що, як враження? Тільки найкраще. Я вдячний вам за співпрацю. Під час ефіру вдалося помітити дві ботаферми. Одна з них прямо тут, в Києві. В Києві? Так, вони є всюду. Але завдяки, в тому числі, і вам, незабаром ми не залишимо жодного бота. Телефонуйте, якщо. Більше я тобі такої нагоди не дам. Ти вирішив пропетляти і врятувати свою НАТО? Так не вийде. Це була пастка, СБУ полювали на нас і дивились, хто попалиться. А ми не спалились. У тебе було завдання – потопити шоу. Вовк сказав… Знаєш що? Все, реально, не вийде. Я не збираюся топити шоу. І мені пофіг, що сказав там твій Вовк. Ми з НАТО і не чужі люди. Тому краще принести в жертву шоу, а не її життя. Ти про це подумав? Ти досі не зрозумів, у що ти встряг? НАТО може виявитись там, де і не греба. І не кажи мені, що я не намагався тебе врятувати. Думай, думай, думай. Добре? Так, в тебе все добре. А куди ти спішиш? Нікуди. А ти не уявляєш, які ми сьогодні були рейтинги на ефірі. А? І ця війна реально хвилює людей. Наш СБУшник сьогодні викрив дві ботаферми. Скільки? Дві? Антон, що з тобою? Все нормально. Сідай, розкажи зараз. Ти чого? Сідай, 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 сідай. З тобою все добре? Ти якийсь дивний. Ні. Просто хвилююсь за тебе. Що, якщо якомусь придурку російському прийде в голову, не знаю, вбити тебе? Вбити? Антон, ти в собі взагалі? Не знаю, може я перегинаю, але це в їхньому стилі. А ти переходиш їм дорогу. Ти здурів? Я йшла до цього все своє життя. А зараз це небезпечно. А мені це цікаво.
Тому що це моя робота, тому що я журналістка, я маю працювати в інтересах своєї країни, я маю говорити правду в цей стрьомний час. Це моя відповідальність. Над. Може, візьмеш відпустку? Ні, і досить. Боже, яка ти... Ну, ти думав. Може, це ти щось приховуєш? Може, це ти взяв політичний темник на роботі? Не варто, Ната, ти знаєш, я не лізу в політику. Я просто дуже за тебе хвилююсь. Ей, поки ми разом, все буде добре. Чого приперся? Ніфіга не робити, знову? Я подумав, Русь, я все зроблю. Для початку зроби хоча б щось. Я зроблю, тільки сьогодні четвер, пам'ятаєш? Мені треба маму на вокзалі зустріти. Треба робити пріоритети. А можеш тон змінити? Я тобі поганого нічого не зробив. Слухай мене уважно, Тоша. Це що? Хто? Що таке? Що прикол якийсь твій, чи що? Що? Ви цього хвихтова? Це якась помилка. Ні. Може вам щось потрібно? Може вам гроші потрібні? Ну, на всі гроші вам? Тут не ти питаєш, тут тебе питає. Скажи мені, Рус, для чого я вкладаю такі бабки? Вибачте, не все залежить від мене. Я дав вказівку, але... Заткнися! Все, що я говорю, закон. Повтори! Те, що ви кажете, закон. Я сказав потопити ту суку. Так! Так. Потопити, так. І? Це Антон! Він загнався, він рятував свою дівчину. Я потоплю її, Шову. Тільки обіцяйте її не чіпати, добре? Ти мені умови ставиш? Я даю слово вам, а ви мені. Даю тиждень. За тиждень наші домовленості анулюються. Повторюю ще раз,
НАТО хоче використати територію України як плацдарм для нападу на РФ. Українські нацисти не дають жити російськомовним українцям. І ці тези треба використати на території РФ, Білорусі і України. Це вже міжнародний скандал. Тебе судитимуть в Гаазі. Дідько, мене таки судитимуть в Гаазі. І здихатися Вовка я не зможу. У нього є на мене компромат, на всіх нас. Це ризиковано. Але якщо не брати ризик на себе, департаментом кібербезпеки СБУ було викрито 2 ботоферми, що працювали на Росію. Президент США Джо Байден заявив, що не бачить жодного сенсу для української армії атакувати сили противника, які налічують 150 тисяч осіб, і розвивати ситуацію у свідомо програшному для себе варіанті. Печалька. Тим часом посольство Великої Британії закликає своїх громадян негайно залишити Україну. Нас це не стосується. Ви вчора шоу бачили? Та вони відкрили реальне полювання. Зараз почнеться. Але в мене все одно іншої роботи немає, так що. У мене для тебе суперновини. Так, да, у нас таке буває. Народ, маленьке оголошення. Ну, як маленьке? Ви всі знаєте нашого старшого куратора Антона. Рішення власника Антона призначено директором окремої філії, яка братиметься за найбільші та найцікавіші проекти. Ви всі переходите в його підпорядкування. Вітаю вас таким босом! З чого така щедрість? Це не щедрість, Антон. Це довіра. Вітаю. Ти заслужив. Алло, дід, я вже тут, ви де? Не треба, дякую. Ти вже маму зустрів. Прошу, не ганьбися. Не обіцяй мені більше нічого. Ага. До уваги пасажирів. Через 2 хвилини платформа Кіл відправляється автобус Київ-Шацьк. Повторюю ще раз. Через 2 хвилини платформа Кіл відправляється автобус Київ-Шацьк. Достатньо інформації. Та новини.